Українська кінострічка «20 днів у Маріуполі» перемогла в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Оскар узяв режисер Мстислав Чорнов, який власноруч фільмував перші дні і тижні міста в облозі. Вже зі сцени, тримаючи нагороду в руках, він заявив, волів би ніколи не мати цієї відзнаки, як і приводу знімати схожі кінострічки. Та коли це вже сталося, закликав світ побачити реальну війну і дізнатися правду з перших вуст, а не з телеекранів. До слова, тема війни та агресія проти людяності стала наскрізною на цьогорічній церемонії. Абсолютний тріумфант Оскара фільм «Опенгеймер» розповідає про фізика Роберта Опенгеймера, якого називають батьком атомної бомби. Серед стрічок іноземною мовою відзначили зону інтересів про життя родини коменданта концтабору Свенцем. Попри резонанс у скорочену телевізійну версію церемонії, номінацію найкращого документального фільму не внесли, відтак і момент нагородження українців у запис не потрапив. Просто зараз маємо нагоду поспілкуватися з одним із героїв оскароносної української стрічки «20 днів у Маріуполі». Долучаємо Олександра Білавша, завідувача відділення анестезіології обласної лікарні інтенсивного лікування у місті Маріуполь. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна. Я вітаю всю страну. Дуже вітаю всю страну і хочу поздравити з таким, з такою номінацією, з таким Оскаром, то що Україна вперше за все время завоювала таку нагороду. Пане Олександре, а от що ви відчули, які емоції, коли дізналися, що ця стрічка отримала Оскар? Отримав емоції, це коли я в нашій лікарні зустрів кореспондентів Associated Press, я сказав прийомному покої, що ви тут стоїте, будь ласка, давайте покажемо всьому миру, що тут відбувається в Маріуполі, який жах, яка біль. І цей фільм отримав Оскар, це говорить о том, що весь мир нас почув. Звісно, що фільм – це невеличка краплиночка всього того, що там відбувалося. Но даже я задоволений, что весь мир увидел и оценил то, что мы ему показали. Я пам'ятаю цю фразу. Я зміг подивитися тільки перші 20 або 22 хвилини. І, власне, от та фраза, яку ви сказали, рятуючи маленьку 4-річну дівчинку, ви тоді сказали, що треба показати от Путіну очі цієї дівчинки, яка загинула на руках у лікарів. І тоді абсолютно всі, хто знаходився в палаці, вони плакали. Наскільки взагалі важливо було показати ось все це світу? Як ви вважаєте? Це дуже було важливо показати, тому що в сучасному свідомому світі такого не повинно бути. Пане Олександре, не повинні гинути мирні жителі, не повинні гинути діти. Продовжуйте, будь ласка, трохи обривається зв'язок, але ми вас чуємо. Тому, якщо ми показали ось це всьому світу, весь мир трішечки зрозумів, що такого не повинно бути взагалі. Не повинно гинути мирні люди, не повинні гинути діти. Діти народжуються для того, щоб жити і далі робити, працювати, приносити всьому світу, обществу допомогу. Як я вже сказав, я зміг подивитися тільки 20 хвилин, тому що дуже боляче все це згадувати. Я вас все-таки попрошу згадати ваші перші 20 днів, от, власне, які ви були в Маріуполі. Як ви жили і як функціонувала лікарня? Спочатку війни
утром я, как і завжди, прийшов на роботу і більше до виходу з Маріуполя не змог вийти. Ми зі своїми лікарями працювали, оказували допомогу всім нуждающимся пацієнтам, які раненим, котрі були доставлені в нашу лікарню. І тоді, коли наша лікарня вже була окупована, ми ще неділю пробули в місті в окупації, в нашій лікарні, і коли вже зовсім не було ні їжі, ні води, ні ліків, було прийнято рішення для того, щоб наша дитина залишилася живою. На страх і ризик ми вийшли з Маріуполя. Наскільки складно було виїхати? Виїхати було складно, тому що непонятно, ти мог залишитися у лікарні і мог залишитися живим, а мог, вийшовши десь на дорогі, прилетів би снаряд по нашій колонії, могли би загинути. Тому дуже важко було прийняття таке рішення, залишатися чи виїжджати з лікарні. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за те, що рятували, рятуєте і, я сподіваюся, будете рятувати далі людей. Дякую вам дуже. Дякую. Всього гарного. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Я нагадаю, це був Олександр Білаш, завідувач відділенням анестезіології обласної лікарні інтенсивного лікування.